на спортзал школи. Майже мої. Мої вивезли звідси. Заховали. По газу ми з ними воювали скільки? Місяця, мабуть, півтора ми з ними воювали. Так, а чого мені не сказали? Я ж не знаю цю проблему. Від вас я повинен чути, а не від людей, які там просто живуть в цьому селі. Олег, так і ще раз сказав. Я ж кажу, у нас 2,5 місяця не було світла і газу. А якщо ви допоможете, то обов'язково. 600 тисяч штука провізники замість допомоги. Це портативні плити, це газові балони, це генератори, це балбан. Олег, на даний момент Олег, більше нічого. Вода завозиться, є приватні склади всі. Ну, майже. Це село, в якому не куплять гарні спокон віком. Так, да. Ладно, добре. Тобто світло, тут головне, щоб... Так, да, і точно так же у Велетенському. Скільки зруйновано? Близько 300. Це пошкоджені, зруйновані, разом. Тут дуже багато. І замислено. Це вже, читайте, три місяці. А що ми тут комісія? Ніхто не приїжджає сюди. Ми на лінії фронту. Люди теж можуть поняти, електриків зачіпу, бояться сюди приїжджати. Дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. Ви розумієте, от, скільки ви будете оновлювати школи? Запускаємо дві школи тільки. Ні, запускаєте, понятно. А скільки потрібно, для, якщо всі діти, чи 80% дітей повернуться в Херсонську, ну, в нашу громаду? На сьогоднішній день нам навіть дві школи буде забагато. Ви зараз хочете одну Білозерки запустити? Мирлюбовки залишили. Одну, так? Так. Ось тут, радянське, ми робимо школу, яка буде покривати курс Надєждовки і курс Правдіна. Білозерки, понятно. І Білозерка покриває у нас курс, іде Кизимис, Велетенське, Дніпровське. Забирає. І третя школа. Томіна Балка. Вона працює. Вона відновлена. Точно так же вона вся ціла.